Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху, що проходить під гаслом «Безпека на дорогах залежить від кожного», стартував з 12 листопада і триватиме до 18-го. Під пильну увагу з боку працівників ДАІ потраплять водії, котрі не користуються пасками безпеки чи розмовляють по мобільним телефонам, а також пішоходи-порушники. Ці заходи будуть проводитися в діях профілактики, наказуватися за порушення правил дорожнього руху в цей час нікого не будуть. Будуть робитися усні зауваження, прохання до людей, водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, звертатись побажання один до одного звічливими. Дорожньо-транспортні пригоди виникають з вини усіх учасників руху, в тому числі і пішоходів, які переходять проїжджу частину не встановлених місцях. Що змушує пішоходів порушувати правила дорожнього руху, дізнавалися інспектори ДАІ. Ну так швидше, наче. А так безпечніше? Ні. Небезпечніше. Знаю, а чому ви це робите? Бо дуже спішаю на роботу. А є пішохідний переход вище, є пішохідний переход далі. Ну, теж знаю, ну бачите як. З кожним любителем перетинати дорогу в неналежному місці даїшники проводили спеціальні бесіди. Пішоходи, в свою чергу, обіцяли не повторювати порушень. Я вас на сьогоднішній день усно попереджую про дотримання правил дорожнього руху подальшому. Будьте, будь ласка, уважніше, поважайте водіїв, щоб вони потім поважали вас як пішоходів. Спасибі вам велике. До побачення. От за сьогоднішнє порушення ми повинні на вас склати адміністративний протокол. Але ми вас усно попереджуємо і просимо, щоб подальшому більше такого ходили по пішохідних маршрутах. І маленька брошурочка. Почитаєте, розкажете іншим. Добре, приємно буде переходити. Під час проведення тижнів безпеки залучаються найбільше нарядів ДАІ та офіцерський склад. Усе разом дозволяє значно зменшити рівень аварійності та займатися інспекторам профілактичними заходами, а не оформленням ДТП. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія БАРТ.